What have we got, Doc? How's our golden egg? That is exactly what she is, sir. She is extraordinary. Вона унікальна. Ах, вони ж і досидом її піддавали всяким. It's as if it rejuvenates her. Given the right training, she'd be stronger or faster than any man. But when it's removed, she weakens somehow. She is beyond perfect. I knew there was some reason the agency wanted her so bad. Jackpot! Лені, Лені викрали. Хто ж це може бути? Who the fuck would dare fuck with me? Are you fucking kidding me? А ти що думаєш? Око за око, зуб за зуб. Дзвони Джейд, нехай потурбується про викуп. Нам, чувак, не потрібен викуп. Нам потрібна твоя душа. Місіс Купер. Ой-ой-ой-ой. Чим же ж тут займається шериф? It's for you. Скарки here, why? Layla, hi. What? No! I... God damn it! Alright, I'm coming. Hang it up! Нормально так фокус камери. Кінець шляху. Де Вікторія? Де Вікторія, кажи, кривоногий. Ой, да. Це фіаско. Санчезом воно. Санчез це, напевно, та горіла здорова. На заводі, прямо за містом. Запитай, кого хочеш, вони тобі покажуть. Там проводять бої по ночам, ясно? Хватить копати. Ти допоможеш мені вилізти з цієї дири? Та ти подивись на себе. Ти жалюгідний просто. Start walking. Oh, please. Please, that nun, she was in an accident now, okay? Please, I'm not gonna kill any more nuns, I swear. I just drive away. Hey, there's no need to do anything. Don't put a bullet in me. I gave you everything I wanted. Please, no more nuns, I swear. Давай, поки я ще добрий. Ну що, вбивати його? Він просто жалюгідний. Вбивати його це, ну... Попробуємо не вбивати, можливо, щось дасть якесь досягнення його. Ой, Лені, ти сам вибрав свій шлях. А можливо, можна було просто поїхати? Ну, пізно. Як то кажуть, вирішили питання. Там крута музика. Тут ще й собаки будуть. Гримуча змія.
Dexter Industries. Dexter Industries. Буде крута місія, особливо на заводі. Тут буде дуже непросто. Дуже непросте завдання для 47-го. Ну що, вперед! Так, що в нас пише по досьє? Якщо довіряти Лені, рідко використовується вхід на фабрику. Комплекс обслуговується двома передовими системами захисту. Основний і допоміжний. Пошуки логічно почати із з поста нагляду. Ну, давайте. Будемо, так кажуть, беремо молоточок, він нам пригодиться, я так думаю. Так, а тут що? Для відкриття цих дверей потрібна ключ-карта. Так, ну логічно ж нам треба буде перелізти і спробувати пройтися. Другим шляхом. Так, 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 так. Не треба мене палити. Акуратненько. Ой-ой-ой. Hey, all clear? All clear. Так, ну явно, що нам треба буде зайти сюди. Можливо, навіть ми знайдемо ключ-карту. Але наразі рухатись не можна, бо тут у нас десь був чувак, який палить. Там той пішов, зараз, можливо, цей вийде. Не хочу нарватися просто зразу на нього, бо... Блін, що, серйозно? Блін, а ти що відреагував? А ти що відреагував? Так, поки це відвернувся, треба акуратненько зайти сюди і подивитися, що тут у нас є. Так, ми знайшли. Ну, якщо я попробую. Так, увагу його зацікавили. Так, і потихеньку проходимо. А я не знаю, що сталося.
Так, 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 так. Не пали мене. Так, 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 все. Акуратненько ключ-карту знайшли, я так думаю, там буде сейв. Там, думаю, буде сейв. Треба, щоб цей чувак нам пішов, тоді ми заліземо далі. Так, давай вже. Настоявся ти тут. Так, він іде, можна залізти. Так. І просуваємось, просуваємось. Міна близької дії. В принципі, для диверсії може бути. Для диверсії. Угу. Пробую без костюма. Тільки я не поняв, чи там був чекпоінт чи ні. Так, надіюсь, він мене не спалить. Чи спалить? Так, тепер нам треба попасти на фабрику. Там є охорона. І якось би нам відволікти. Відволікти цього чувака. Блін, а відволік я дуже погано. Да, це не треба було робити. Так, цього не треба було робити, це лишня дія, я тепер розумію. Так, цікаво, куди воно нас відкине. А, відкидає воно в нас, я зрозумів, в самий цей. Ну, раз в самий цей, значить, ми вже знаємо, що робити. All clear. Вже знаємо, що робити, значить будемо проходити. Ще раз. Якщо я тихонько зайду і заберу просто ключ-карту на морозі. Просто на морозі. Так, зараз цей чувак має піти. Та не треба мене палити. Не треба. Так.
Yeah. Так, зараз чекаємо, поки він постоїть. І будемо рухатись далі. Так, де він є? Я як запригну, то він мене зразу спалить. Так, вон він нарешті йде. Йдемо далі. Хочеться по красоті пройти цю місію. Тільки я не розумію, чому там чекпоінту немає. Ну, мав би бути чекпоінт. Так, на всякий випадок заберемо патрики. Хоч я не дуже люблю тут шуміху піднімати. Ти не хочеш піти погуляти? Цікаво, як він мене не бачить. Якийсь сліпий охоронець. Так, зараз подивимося, куди цей буде дивитися. А він якраз розвертається сюди, так? Так, поки він там щось дивиться, пробую. Та як же ж ти побачив, блін? Ну це не смішно. Диви, який моцний. Тра-та-та-та-та. Ну що, будемо знову проходити, поспішив. Поспішив, як сказати, людей насмішив. Поспішив, людей насмішив. Уважно треба слідкувати за охоронцем. Hey, all clear? All clear. Все чисто, чисто. Палимся. Давай, давай. Гуляй. Постояв і хватає, давай. Кого не напрягаєш, тут якийсь лисий чувак ходить. По хардкору.
хардкору. Так, мусимо дочекатися, поки оці скриптовані чуваки поміняються, і тоді будемо рухатися далі. Там треба буде після другого пункту дуже акуратненько проскочити. Так, він іде знов сюди. Okay, are we all here? Just about. The reserves are getting into position, but we're clamped down good already. Yeah, that's why we can't be too careful. We got the old security cam control room up and running, didn't we? Так, наразі мене ніхто не бачить. Yeah. І там той би пішов, що прямо стоїть. Він дуже накаляє. Так, він розвертається. Тепер можна залізти. Такс. Ага, там ще один є в цьому, да? Що є? What? Some strange noise here. Looking into it. Так, спробуємо акуратненько пройти. По-моєму, є. Нормально так собі стоїть, на морозі взламує замок. Заходимо. Обійти треба охоронці. Talk the talk, now walk the walk. Dude, where you at? Seriously. Quit fucking hiding. God damn it! That's not even legal, man. How'd you do this? You hold it right there! The student is the master. Surrender! Don't give me that Karate Kid bullshit. You hacked the gate. Oh, sounds great. There aren't supposed to be cheat codes. Feel that, pretty boy? Чого ти не йдеш? Не розумію, що ти з ним забагувався чи що? Щось забагувався мій хітмен. Нічого не нажимається. Ну, я надіюся, мене цей вже тут. Як то кажуть.
ховаємося. Поки він там буде щось ремонтувати, думаю, можна буде проскочити. Зараз подивимось, що вони будуть робити. Alpha 4 checking in. No sign of anything. Over. Huh? Object being thrown. Over. Блін, чуть не спалив, якраз на тоненького, як то кажуть. Просто на тоненького, реально. А вот і фабрика. А вот і фабрика, в яку нам потрібно попасти. Так, завдання — спуститись на територію фабрики. Ой-ой, це що таке? Light on the modem, is it blinking? Yeah, the one that says DSL. Yeah, well, I don't know. I'm kind of in the middle of something here, but give me a few minutes and I'll get there as soon as I can. Яке тут все дрябле. Не знаю, чи я правильно йду, ну, але, як ви кажуть, пробую. Ми знаємо це вдоль і впоперек. Добре, треба перестрахуватися. Наша робота не дивитись карту цілий день. Окей, ти правий, хорошо, добре. Якийсь салага, напевно. Так, чуваки. Оцей там наверху мені не подобається. А от і чекпоінт. Так. Якось би того чувачка відволікти. Одне питання як.
А, в мене ще й немає чим. Блін, оце западло. А, вон є гаючний ключ, добре. А, ні, мені сюди можна зайти, хорош. You cannot be here. Ага, я понял. I will not hesitate. He's armed. Зібраємо бочку. Щоб довго не мучитися. Ключ, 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 ключ. Я його не побачив, признаюся. Так, почекаємо тут. Хай поговорять. Поговорять і тоді будемо рухатись далі. Так, вони десь пішли. Хорош. Тут деколи варто почекати, і гра сама тобі поможе, що? Що і куди рухатися, такс. Що це за хід? Ага. Так, він дає якусь рознарядку своїм посіпакам. Let's go, boys. Let's go, come on. Yeah. Okay. Who's the fuck? Да, ну тут охорони, звісно. Я не знаю, як я тут пройду. Варто, може було зробити диверсію з бомбою. Ну, але... Але маємо, що маємо. Так, у нас є один тут. І один, який ходить сюди. Магнітофон. Ти куди йдеш? Да ну. Да ну. Don't even think about it. Та не може бути. Now, I am warning you. God damn it, boy. Right now. Reporting in. Sure, I heard a gunshot. We'll investigate. Hey. Я поняв. Значить, так простенько тут не піде. Треба буде. Так, взриваємося скоренько, щоб довго не бігати. Будемо пробувати ще раз проходити. Late for the briefing. Shit. We can't still make it, can we? Sure as hell better try. Охоронці тут, звісно, як не знати кого.
цікаво перевірити міну, чи вона вибухне, чи ні. Да, спалили мене. Ладно. Ох, диви, які вони мене. Спалили вони мене. Ну, що зробиш? Будемо. Щось я не пам'ятаю, щоб я тут настільки довго затримався. Бляш. Ще й почули, що тут хтось бігає. Ще й почули, що тут хтось бігає. Так, все спокійно. We're late for the briefing. Shit. We can't still make it, can we? Sure as hell better try. Є. Позбавляємося від тіла. Ну, як кажуть, відбувся. Мінімум втратою очок. And when we're at DEFCON 1, business is all there is. We got Delta Crew in to show Carl a good time, and they're promising pictures of the cake. No cake for us tonight, boys. But Alpha Team don't need no stinking cake. You got your assignments. Now go. Hello, son. Давай, давай, ти мене вже кумариш, ти мене вічно палиш, ти пес. Крути педалі звідси. Так, один точно йде. Чому в мене не працює інстинкт, я не розумію. Щоб можна було пройти непоміченим. On the sectors? I did 1-4 this morning. Can't seem to get 5 running though. Give it a shot. Shut the fuck up, man. Диви, як він ходить прямо біля мене, щоб я десь не цей. Ну і здальше стоїть біля мене. Ну що за упирь? Think you're doing seriously. Дурачок, що то, що то не я. Я вообще тут за компом стою. Він не хоче реагувати. How you doing, partner? Now, where have I seen him before? Ти подивися, блядь. Hey,
Yeah, I'm on it. Who's there? Ben, вже є? It's nothing. Just relax. Yep. That's understood. Так, тепер тут далі треба дивитися, що куди. Хоч би якийсь чекпоінт тут був. Та що ж ти палишся так, йолки ти палки. Так, поки вони... Фух, по-моєму, пройшов, ні? Встановіть подачу електричества. І що ти мені пропонуєш? Блято, я курче був наверху. Я вже весь інстинкт спалив. Ага. Чуваки, по-моєму, не чують та, що я ліфт викликаю. Нарешті, а то я вже думав, згорю. Та, після кучі невдалих спроб, нарешті, пройшли тут цей участок. Так, тут нема чим його відволікти, і в мене теж нічого немає. Ну, це погано. Такс. Тут ще одна буде біль, я так поняв, да? Біль пройти на ту фабрику. Біль пройти буде на ту фабрику. Ну нічого, попробуємо. Так, головне, щоб встигнути, той чувак не спалив. О, не може бути, чекпоінт є. Нарешті. Так, рухаємося далі. Hey there, Monty. Road's been good to you? Oh, yeah.
Так, це що за хрен? Попробую пройти. О, бутилка мені пригодить. О, ключ-карта якась. Оп. Оп. Такс. Тут у нас чувачок стоїть. Оп-оп. Це що за хрен? А є в нас щось по інформації? Так, приймає огромний. Придеться все обіскати. Приймає фоє, тичне місце для початку поїсків. Так, фоє – це найкраще місце для початку пошуків. Погоджуюсь. Повністю з тобою погоджуюсь. Тільки як мені того хера відволікти? What? We got stuff being thrown. Over. Hey, pitcher! Better show yourself or you'll get a curveball from my gun. Та-та-та-та-та-та-та. Base? No, nothing to report. Why does this keep happening? If I had a fucking dime. Офіційних гостей. Я поняв. Бля. Ну це херово було. Це херово було, тому що я думав, що він далі закине, блін. А він не закинув. А він не закидує. What the? Ну, попробуємо пройти. Здорово. Так. Морозимся. Морозимся. Поки нас тут не палять. Морозимся. Так, по-моєму, пройшли, ні? По-моєму, прийшли. Ну тут в костюмі не знаю, як би це можна було пройти. Це нереально просто. Спеціаліст. Це для стін та три рази.
Ясно. Окей, да, рухаємося далі. Панама, Крестонес. Mr. Travis. It had better be a goddamn emergency. You know this is my... I'd be honored, Mr. T. God bless you. Let's get it together, bitches. That was the main. А, це скаження монашки. По мою голову. You are now entering the Dexter Industries research facility, where the top minds of science and technology strive to make the impossible possible. Dexter Industries. Where the magic happens. А, я вже в костюмі. Ну, відповідно, продовжимо вже наступного разу. Всім дякую, хто був на стрімі. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайк, ставте будь-який комент для просування відео. До зустрічі в новій серії. Всім па-па.